Представьтесь. Активіст антимайдана, представитель Донецької Народної Республіки, позивний ПСІХ. Чим ви займаєтесь в городах Донецьк, Краматорськ, Слав'янськ? В городі Донецьк участвував в захваті обласної прокуратури, в Краматорське участвував в захваті горисполкома і також участвував в штурмі аеродрома. Яке оружие ви мали при собі? Пістолет Макаров. З ким із руководителей терористичних організацій ви підтримували контакт? І по яким вопросам? Общався зі стрілком. Задача ставилась уточнення дислокації українських військ. Як ви на даний момент оцінюєте обстановку в ДНР? Сейчас в ДНР, по моему мнению, царит анархия, беспредел. Люди, которые боролись якобы за идею вначале, теперь, получив оружие, начинают просто грабить, забирать людей, там, деньги, машины, помогательством заниматься, разбоем, грабежом.